Уже скоро дніпрянам доведеться сортувати сміття. Навчати цій науці почнуть з маличку. Наступного року сортування твердих відходів ведуть у шкільну програму. Справа в тому, що із відрядження повернувся заступник міського голови з питань ЖКХ Михайло Лисенко. Він поїздив 6 містами Японії і цілий місяць навчався технологіям переробки сміття. Тепер чиновник анонсував, наступні 4 роки у Дніпрі будуватимуть спеціальний завод, на якому тверді відходи здобуватимуть нове життя. На будівництво необхідно півмільярда доларів. Японці вже погодились надати кредит на 30 років під 0,5% річних. Але Україна має гарантувати повернення коштів на державному рівні. Міністерство інфраструктури та прем'єр-міністр начебто не проти. Строительство мусороперерабатывающего завода и сортировочной линии, которая позволит до момента постройки завода предварительно сортировать мусор для его последующего захоронения, поскольку у нас еще мусороперерабатывающего завода нет. Финальная часть переговоров состоится 2 или 3 ноября в Токио. Помимо предложений от японской стороны, у нас есть предложение точно такое же с Великобритании и есть предложение с Австрии. Как дал мэр задание, кто первый из этих стран решится начать быстро реализовывать проект, то с теми мы и будем сотрудничать.